Коротше, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Я знаю, що ви скучили за розносами, і він буде сьогодні не один знятий. Я не знаю, як мені реагувати на того Валєру. Часом він щось нормально по темі говорить. Самих початків Брітніс. Зараз знов порівняння мототракторів. Де є мото і є міні-трактор. Коротше, і всенькі маразм, що з тим пов'язані. Я знаю, що вони дивляться мій канал, але дивляться одним оком і то залитим діхлофосом. Хуйня з того виходить, в них порядку нема і його не буде. Не знаю, на що тут вам в першу чергу звертати увагу. Я робив огляд кентавра, але, може, хто пропустив, то наголошу на деяких. Момента. Що він там, блядь, буде порівнювати? І ви знаєте мою позицію на рахунок потужних мототракторів і так далі, і тому подібне. Ще також хочу нагадати вам за збір на дрон Mavic 2. Кому не влом, хто не шкодує тих 20, 50 чи 100 гривень, то, будь ласка, доєднайтеся до збору. Посилання цін. Рахунок буде в описі. Нас, кажу, багато людей і, кажу, хоч би половина скинула по 10 гривень, це вже було б 30 тисяч. Це було б, якби в Чехії брати, то два тоді дрони. Ладно, менше з тим. Кожного совість є і кожен має думати за те. Що ми можемо зробити, що наша держава не може забезпечити хлопців там? Тільки ми. Так, ну що, переходимо до розйоба, блядь, бо... То вообще... Що воно, блядь, я не дивився. Я не дивився. У нас порівняння. Кентавр 240B і Кентавр 350VR. В чому в них різниця? Це два ремінних трактора, один потужний 124 кінських сили, як заявляє завод, і 35 кінських сил, як завод заявляє. От. Я тут сумніваюся, що є 35 кінських сил, але ну, давайте так. Добре, ремарочка. Мотор ZT1135 має діаметр поршня 135 мм. Такий же, як мотора KM188-2. Тільки ніхто там не каже, який там хід поршня, то все, на жаль, не зазначено. Якщо Шефен 350-354 з мотором СС-138 або КМ-138, то майже одне й саме. Там чуть-чуть є відмінності, потім розкажу, хто кому цікаво. Мають таку потужність, можна сказати, має там з натяжкою. Можливо, це так заокруглено для голосної назви, хер його знає. Тільки головне тут, в тих тракторах, що не в тому і не в тому, та потужність тут не потрібна. У варіанті з мототрактором. Пиздець коробці. В варіанті з міні-трактором мала маса самого трактора. Йому й 24 сили ті там не потрібні. Добре, моделюємо ситуацію на вал відбору потужності. Треба там велику фрезу крутити і так далі. Ну скажіть мені, хто буде брати 2-метрову фрезу? Наприклад, до такого трактора. Там 1,50 м візьмуть і так далі. За глаза тої мощності. Мій мотор крутить фрезу 1,40 м. Це 17,5 кінських сил. Він крутить фрезу 1,40 м. Ну, далі, яка потужність, куди, що ви хочете робити тими тракторцями? Ці тракторці не беруть ні до яких таких шалених великих робіт. Не знати яких. Ах, блядь. Сука, як... Тут у нас вигін ZS1115. Угу. Ну добре, тут я можу погодитися, що щось схоже на 24 кінських сил потужності. Добре. Тут у нас стартер іде редукторний, генератор під капотом, досить невеликий акумулятор, тому що редукторний стартер у нас. Так, далі. Що у нас тут? У нас тут двигун. І двигун, давай покажемо. ZS1135, тобто 1,135 двигать, двигун, в шифінга він 138, тут 135. Стоямба, дядя, а ти знаєш, чого СС-138 він називається?
Бо в нього об'єм 1380 кубічних сантиметрів. Внезапно, хлопці, для розшифровки, діаметр поршня 122 мм. Так само, як в мотора ZS1115. 122 мм діаметр. Тут один циліндр 135 діаметром. Це, наприклад, ось так. Це всіх ZS-ок така херня. 100, 105, 110, 115. Це тут така розшифровка. Що 1,135, там 1,138. Введіть об'єм мотора. Блять, сука. Валянки нахуй. Блять, не те вів, я ж вів SF. 138. Мотори 138. Може тут є об'єм техномодуля. Блять, а що нема, хлопці, нахуй? Чого 1532? От поршні діаметр 122, ну, правильно. О, об'єм двигуна, от, 1344, це вже ближче. 1344. Ну, можливо, ближче. Давайте SF-188. Іди нахуй, не хоче я влізти. О, бач, 1860. Ну, близько до того. А я вам ще розкажу, в чому діло. Чого на 20 кубіків. Вони врахують тут по формулі, типа, діаметр, типа, об'єм циліндра. Ну, математична формула, геометричної фігури, так? Але ще враховується ще об'єм, який втягує повітря фактично, там ще виямки на цю камеру згорання в циліндрі, поршневі, тобто, так? Так само і в 138-му і 188-му. Якого хуя, блядь, що ти мелиш? В Шифінга 138-й двигун 24 кінських сили потужності, тут 35 заявлених в 135-му. Але, ну, добре, щось не сходиться, але, ну, хай буде і так. Добре, що не сходиться? Там 11-15, 24 кінські сили, тут 11-35, теж той самий ZS. Валера, ти щось трохи запутався вже, стоячи за півметра від кожного з моторів, блядь. Як ти міг тут запутатися? Піздець. Кришка у нас тут полукругла така, схожа на шифінговську. От. Ні, не схожа на шифінговську. Блять, ну та що ж ти мелиш, сука, за 10 секунд. За 10 секунд. За 10 секунд, яка кришка похожа на шифінговську. Давайте глянемо на шифінговську кришку. От вам мотор, так? От вам шифінговська кришка. Де тут схожість? Це КМ SF, а це ZS, тут нема нічого схожого. Головка також схожа на шифінг. Стій. Показую головку. Бачите, яка головка? О, тут волучі видно. От яка головка. Тут не так, зовсім не так накручено і так далі, воно не схоже. От вам кришка, це оце SF мотор. Не схоже, ну чуть-чуть там схоже, але вона коротша набагато, от подивіться по довжині, вона тут набагато коротша навіть. Йопа мать, Валера, блять, та що сталося, я просто слів не маю. Але давайте, схоже, але не схоже. От. Схоже, але не схоже. Господи, Боже. Боже, а що за цирк, блін? Тут ось раз, два, три, чотири, п'ять. Мішу зайчик поїгуляти. Під кришкою. Шостий у нас. Іде шоста гайка, щось та шпилька. Ну. Так, а генератор у нас також іде під капотом. Стартер у нас. Дивимося. Підходимо сюди. Стартер у нас іде також в ряду. Нам треба підходити, хлопці, а вам треба відходити.
Я бачу, що у вас запой, блядь, цей не кінчається нахер. Хлопці, ну подуріли нафіг. Що ти пишеш? Які мототрактори? От бачите, магазин навіть не знає, що він продає. Порівняй даже коробки. Де... Я всім казав, хто поняв, той молодець. Справа рівні, це міні-трактор, бо тут шифенговська коробка. А зліва рівні, це мототрактор, бо там мотоблочна коробка. Мотоблок і мототрактор, це одне і те саме, тільки просто розділена, компоновка не та. І роботу, яку мене виконувати. Тут, а дядя, ти кажу, блядь, ти валянок просто. Торнеж тут знаходиться. І зараз хочу, щоб ви звернули невеличку увагу. Капоти в них однакові. І що далі? О, перше, що незнаючих людей зразу намахає. Однакові капоти. А те, що там труба не там чи ремні не там стоїть. Він же написав, що тут два мототрактори. І він собі буде, ага, тут голий йде, а тут фреза і плуг. І знов візьме це дерьмо. І 24 кінські сили вийшов, придурки, сука. Скільки раз я казав, вже на якомусь каналі ваші ті колеги, блядь, суботильники, що казали, типа, я не розумію, нащо більше мотор, ніж 1105. Я теж того не розумію. Чого ти, Валера, того не зрозумів? Скільки, коли ти почнеш взагалі що-небудь в житті розуміти, нахуй? Так станом. Капоти в них однакові, кольором Даже відрізняє. подивіться висота, куди морда дивиться, як тут, типа. Ну, сам може рама вище, типа, і хуй його знає. Колеса однакові, ви придурки кончені просто. Хлопці, ну блін, ну як так? Будьте людьми в першу чергу, нахуй. Що ви робите, блядь? Нахер той трактор оцей нужен, оцей от, для чого? Цей ще вилками по воді писано. Ще подивимося, яка там ціна в нього, на. Де ти? Хуй, а не ціна. Пішов ти в пизду, я не буду дивитися навіть. Щось 3200 чи скільки, чи 3300 казали на нього. Добре, хрін з ним, та й той мотор на 100 баксів там дорожчий за 11-15. Менше з тим, хір там на вас, блядь. Ну тільки питання в задачі, а потрібен він тут взагалі? Це, да, це маркетинг, хтось каже там траль... Добрий маркетинг, блядь. Хлопці, 790 кілограм. Йому треба ще тонну навісити, щоб та сила мала куди подітися. Йосип повдєт. А тут довго вона не витримає та корова. Я вам вже 1000000% даю. От, різниця в колесах. Колеса в Кентавра 350. Вище переднє. Так, дивимось. А, за рахунок Дивимось. цього, точно. Бачу. Ну, коротше, тут 6 на 12. 6 на Ну, 12 там на в 16. 240-ому. 9,5 на 16 задні. Тут у нас... І заднє вище теж в кентавра. Так, Це плюс. Ну, добре. 6,5 на 16 передні. І... Так, задні 9,5 на 20. 9,5 на 20. Крила так уйобічно високо, нащо, блядь. Це вообще, типа, питання для чого? І отут во ці дірки, отут те все болото буде, блін, вас на ногах. Короче. Далі. Ричаг на ліву сторону, ви що, в Англію попали, хлопці, блядь. Ну, не могли направо вивернути, для чого він на ліву сторону ричаг? Це ж незручно на ліву руку, незвично, як ті педалі газ посередині. Ох, блядь. Далі, по різниці. Трансмісія відрізняється категорично. Так. Мототракторна трансмісія і шифінговська трансмісія. Давай. Так якого хуя це написано порівняння мототракторів, Вася, блядь? Ну, подивись на своє лице, ти сам, на що ти пишеш? Хто тут? Ні, то не він писав, то хтось якийсь другий дебіл писав. Ти подивися, оце вся коробочка, от і все. А тут ця коробка, вона займає половину трактора. Нам чуть не метр довжини має ця коробка, йобашу матна. Покажемо. Мототрактор поближче. Так, мотоблочна. І Мотоблочна. шифінговська. Дивись. Ось так Дивися, виглядає. дивись по Це розмірах. І ще. І кажу, і як ті ублюдки пишуть, що кажуть, що той і то мототрактор, я б вам голови повідкручував нахер. Ті, що мені пишуть в коментарях, вони довбойоби. Так само. Я просто кажу, я з вчорашнього дня, я собі сів, згадав Валіка, до речі, треба поглянути, що він там робив. Згадав Валіка і тако сів собі і поняв. Люба херня крива в мене на каналі, нахуй, блок і все, до побачення. До побачення. Вчора пояснював людям, кажу, не порівнювання техніка. Є багато землі, беріть собі Т40 МТЗ. А так кажу, мені треба бути 100 разів дурним, що я маю на горбові та все тащити, що мені треба возити, куди мені треба заїхати. Він пише, то значить ти дебіл, бо ти так настроївся, типа. Типа, що тобі нема де проїхати. То я дебіл?
Він каже, по розходу вся техніка однакова. Кажу йому, 10 майже, неповних 10 літрів на гектар оренки. Скільки МТЗ візьме? Скільки Т-25 візьме? Пишуть, ти дебіл, тупий як валянок. Воно все бере так само. Ну, придурок. Я, не знаю, 50 літрів не потратив, я цілий сезон об'їздив. Які 50? 30! 30 літрів я потратив, я об'їздив цілий сезон, вигорав тут в себе 2 гектари, по людях ще 2 гектари нахер, то обще, типа. І не тільки цього. І він мені пише, зразу нахуй в блок, хлопці, просто підете, і не будете дивитися і завідувати нахер. Що ті, кажу, люди, навіть кажу, люди, зараз пишуть мені ті, що мають МТЗ Т-40, кажуть, от, справді, незручно багато де. Вони соглашаються, вони це розуміють. Ніхто не казав, що Т-40 і МТЗ то погана техніка. Тільки вона не для таких малих господарств і не для незручних ділянок. Не хватило клепки то поняти, то пішли нахуй, значить. Заїбали вже, блядь. Це у нас з валом відбора мощності. Давайте на задню частину пройдемо. В 350 у нас вал відбора мощності. Так. В 240-му у нас йде одна точка, як в мототракторі. Як в мототракторі. Це мототрактор. Як в мотоблоці, шановний паморок. Це мотоблок на 4 колесах. Але оці колеса, і оця коробка, і отой мотор, це несумісні речі, апріорі, взагалі. Зовсім, абсолютно несумісні. І його маса теж несумісна з тою коробкою. Особливо, кажу, зацеп тих коліс, того всього. Чого більшість поломок, то на таких тракторах? З потужними моторами, з великими колесами. У мене є список написано. З поломок тракторців, які мають колеса 5,5, 6,5 до 7,5, там одиниці через людську недбалість. А з тих це 95, можна сказати, відсотків ось такої компоновки. І далі, сука, продає і буде розказувати. 24 кінські сили. А ти, дурню, знаєш, для чого 24 кінські сили? Для півтори хоча б тонни ваги маси трактора. Для двокорпусного плужка, яке далеко не світить тому трактору. Нормальна плужка. Далеко не світить, хлопчики, бля. Яка трансмісія надійніша, шифінговська надійніша? Так. От, що далі? Двигуни, які надійніші. 135-й, я нічого не можу за нього сказати, за двигуна. Але я, давайте так, з тим, що працюють двигуни навіть в мотоблоків, навіть самі прості дизельні двигуни китайські, вони працюють досить непогано. Повірте, вони відпрацюють досить непогано. Я не бачив двигунів, які щось там з ними трапляються, якісь проблематичні. Все прекрасно, запчасті, щоб були. До всіх 11.2.0.0 цього 15 є. До того нема ніхера. Раз. Другий раз до КМ-188 почти нема ніхера. Два. Якогось хуя. Ті трактори вже 5 чи 6 років на ринку. Ну добре, цей перший раз приїхав. За шифенги говорю. Чого нема, блядь, більшості запчастин? Не 138 є, для 188 нема. Це що, якась хуйня, блядь, нездорова. Я тоді в мотосторі, як був, мені Костя сказав, каже. Ми не займаємося 350-ми, 354-ми шифенгами. Там є така хуйня, що нема запчастин до моторів. Багато яких нема запчастин. Тут, блядь, то в будь-який випадок, типа, ну людині треба запчастини. Я знімав відео, трактор є, а запчастин немає. Що за хуйня, хлопці, блядь? Китайські двигуни дизельні. Немає дизельних проблематичних китайських двигунів. Можливо, трубка там, солярка десь підтікає. Такі мелочі можуть бути, але поршнева працює добре. Досить добре, все працює досить добре. Працює, якщо пилюки не нахватується сам двигун, навіть китайський двигун, але туди не потрапляє пилюка, ви слідкуєте за воздушно-повітряним фільтром. Знаєш, як це як ракета, земля, воздух, повітря, воздушно-повітряний фільтр, все. За масляно-повітряним фільтром, вибачаюсь, от, то все добре, у вас буде хуйня. Добре з любим то китайським нічого, двигуном. Обмовився. Навіть ладно. З бензином. Навіть бензини працюють досить непогано. Ну поставте сюди бензинового, давайте, йопа мать, а що вам стоїть, блядь? Ви тут вже і так ліпите не знати, що от в чому неподобстві, блядь. Тут какого хуя легкі, де баласти на колесах по 50 кіл? Де спереду 100 кіл, га? Що той трактор буде робити? Знов будуть люди думати, в мене егей, не тяне трактор, 35 кінських сил, а він буксує. Що то таке? В чому проблема? Зараз будуть до мене дзвонити, питати. До сих пор такі випадки є. Вірте, не вірте, хлопці, ну то просто вам треба кулка на голові затишити за ті легкі трактори. Добре, питань нема. Чого не сказано то? Чого не сказано? Трактор потужний, але легкий. Що цього не сказано?
Зразу людину треба підготувати. Чого в шифенгів є хоча б спереду якийсь груз, щось є на колесах мінімально? Хоча б там щось. Хоча б вже там мінімум, щоб вже щось лучше. Сам шифен важче, там питань немає. Чого тут немає? Так само можна було все. Альо, китаєць, здорово, хунь цю чай, блядь. Мені треба, значить, баласи на колеса під таку там розбултовку. Мені треба, значить, передній груз, там таку хуйню. Колись був набор такий до скаута, так? Ну, задні були по 18, но передній мав 76, як зараз пам'ятаю. Ну, задні можна було зробити хоча б по 30, ну, передній хай би був там 80, ну, добре. Воно щось таке давало. Питань нема. Питань нема, хлопці. Це ж можна було зробити, йопа мать, блядь. Можна було зробити. Ну, оце, за оце вас постріляти, теж стоїть абсолютно два різного класу трактори. Як я вчора кажу, що ти там порівнюєш? Що порівнює? Як для дітей, блядь, було розказано. Малі трактори для малих господарств. Щоб там, де багато транспортування і так далі. Знаєте, що в мене знайомий робить? Він на горбові своєму тягає траву. Так? Або тачкою возить. Я кажу, чого ж ти не їдеш? Я що, дурний заводити трактора, солярку палити? Я їду, він на мене дивиться. Я кажу, ти на заводку потратиш більше, чим я на всю дорогу. І так воно пошті, можна сказати, є. Заведе, 3 минути прогріє. Все. Кажу, то ти... А з мене сміявся, казав, що ти взяв, вона не їде, вона буксує. Пішов нахуй. Тому надійна трансмісія, досить надійний двигун. Так. Досить надійний двигун. Не настільки надійна трансмісія, але мототракторна, вона вдосконалена порівняно з тим, які були трансмісії. Ця більш-менш виходить краще на порядок, чим ті, які були раніше. Ні. Чому так? Дасиш йому перцю так, як той мотор може дати, на тих колесах, і підеш ти нахуй. Так, тому що так. Тому що не так. Вона тебе раком поставить. Просто поставить раком тебе той трактор, блядь, та трансмісія. Є такі люди, які за рік вже 3 їх поміняли. Я, отаких во всяких дурних є багато. Такі, як у той в тебе щось з мотором сталося, купив другого мототрактора. Ну, бо кепала немає в людини. От, далі. Задня оптика. Тут у нас діодна і менша трошечки. Хоча, ні, вони однакові. Ні, да, однакові, однакові. Значить, тут в 350-му і 240-му абсолютно однакові фонарі у нас. Тут наче в 350-ки, візуально кажеться, що вони більше, вони однакові абсолютно. Я щось не бачу, де вони так, більше. Так, так, так. Да, гідравліка, тут віддільний розширительний бачок для гідравліки у нас віддільно стоїть. Тут у нас вже в самій трансмісії, верхня частина трансмісії, це і є віддільний розширительний бачок на гідравліку. Ні, це не частина це трансмісії, це сам гідравлічний механізм, який кріпиться до трансмісії. І спільного нічого він з тим не має. Просто насос приводиться в рух первичним валом коробки. Все, далі, точка. І тут через те не треба розширювального бачка, бо тут все на місці. Все. І там минусний гідроциліндр, а тут він внутрішній. Вливається от сюди масло гідравлічне, а в трансмісію трансмісійне віддільно. Добре. Ось тут заливається. Молодець, блядь. В трансмісію, ось тут. Затикаю. Ісопун же тут теж. Ай-яй. От, це пластиковий болт і тут отвір такий. То добре. Це для стравлення. Ну та ручка з боку, я вам її в сраку з трансмісії. Ну ось так. Що далі? Навіть рульові колонки тут однакові. Стоїть мототракторна. Ох, як вам повезло, що ви з правої сторони все-таки ці придурки поставили, а не з тої сторони, блядь, ідіоти. Я думаю, що дійшло вже їм нарешті. І тут стоїть така ж сама. Ну і що? То значить, то давайте... той і той мототрактор. В них однакові капоти і однакові рулі, блядь. Піздець нахуй. Однакові рами, можна сказати. Ну там чуть-чуть може відрізняється. Тут цільна рама, тут полурама. Візуально ще підійдемо. Хочу показати, що у нас що? Зеркально стоять двигуни. Угу. От, а дивимося. Чого? Повітряно-масляний фільтр. Повітряно-масляний фільтр. Тобто не з тої сторони стоїть, а з цієї, з однаковою. Вихлопа у нас на ту сторону, а про що це говорить? На ту сторону. Про що це говорить? Стоїть двигун, начебто розвернути. І у нас... Ні, тут... то тут він розвернутий головою до людини. Хляпає все в голову. А тут він стоїть нормально. Як в нормальному міні-тракторі, який називається шифен. Тут стоїть нормально. Це тут він розвернутий. Через те, що мототракторна, мотоблочна, тобто коробка там стоїть. От і все. Це не стандартна компоновка. Це стандартна компоновка. Щоб глушитель був далі від людини.
іде з лівої сторони ремні, так. Ліворуч в 240-му, угу. А в 350-му у нас праворуч ідуть ремні. Про що це каже? Скажи, блядь. І вони тут не натягуються, немає натяжних роліків. Правильно. Тут вони нахуй не нужні, блядь, просто дядя нахуй. Через те, що це міні-трактор, блядь. Якого ти хуя, сука, я тебе зараз, блядь, кончу просто. В 350-ки. Немає натяжного роліка. Добре. А в 240-му є натяжний ролик, той, який автоматично підтягує ремні. Для того, через те, що вони мають довжину. З кінця в кінець 1,60 чи 1,70 м. Ось тут. От. Натяжний ролик, який підтягує ремні. Видно, так? Так. Чудово. Ну, ось так. Для замовлення техніки номер телефона у вас вказаний на екрані. Він, певно, вже бачив, в нього такий вираз обличчя, він вже бачить, що йому пізда від мене. Ну, Валера, ну, блядь, ну ти ж міг, показував інколи, щось показував, щось розказував там, тирі-пирі, щось якось, якось щось на щось було похоже. Я вже почти діла не мав до тебе, блядь, вже думав, що я забудуся, вже все, я от очепився від тебе. Ну, тут навіть емблеми кентавр цієї немає, так? Да? Ну, хіба така різниця по висоті? Не може бути, в принципі. Я дуплянер. Ви знаєте, що в них ціна, можна сказати, однакова? Але пропасть в надійності. Якби тут був мотор 11.2.0, якого повністю тут хватить. А тут були колеса 7.5, яких тут повністю хватить. Це максимум. Ще б, може, я, і ціна 2,5 тисячі доларів. І, може, я б не зачіпав нікого. Кентавр 240B. Давайте, хуй на вас. Блять, ну знову не та, я не та мова. Є кентавр 240B. От він. І ціна 110 штук. Добре, з фрезою. В пізду та фреза. Добре, давайте заразом в них кентавр 350. 350. 120 штук. 10 тисяч різниці. А в надійності різниця там в рази. За 10 тисяч ви получаєте міні-трактора дополнительний, якого точно не буде проблем з коробкою. 10 тисяч ви типу економите, ви получаєте купу геморою, неможливість ним орати і багато яких робіт виконувати. Коли ви вже його доведете до кондиції, що він орати зможе, він орати довго не буде. Ви влетите в ремонт, я вам зараз скажу, КПП, мототрактор. КПП, мототрактор. Вона от стоїть, от, 20, рахують, о, бачите, тут більше. З ДВ-150, от вона. ДВ-150 вона буде там ходити. Тут отака ціна. От, тири-пири. От, давайте глянемо маленькі, які тут малесенькі, міцепісенькі шестерні. А це КПП міні-трактор. Ремонт мототрактора, ремонт мототрактора, коробки передач мототрактора. Понімаєте, ці всі відео. От. Подробна зборка, знову КПП, чому ламає КПП, повна розборка, ремонт модернізації, усилення КПП, мототрактор, знову КПП, основні проблеми, ремонт коробки. Ви таких відео знайдете мільярди просто, мільярди, ремонт КПП, ремонт мототрактора робимо КПП. О, зубермонстр це. Тепер знайдіть, будь ласка, попрошу вас, відео з коробкою, така як в мене. Так? Ви не знайдете. Ви знайдете тільки відео, її обслуговування, там, підлаштування, ремонту ні. До речі, серії Пацула, я вам зроблю маленький анонс. Серії Пацула зняв відос мені, я його викладу, можливо сьогодні, можливо завтра. Там, якщо якийсь шум є в коробці і так далі, що то може бути, як він, що він заглядав. Це він робив діагностику коробки. Ніякого ремонту, нічого. Все. Так що. Того нема і не буде, і ви не знайдете. А ремонт КПП мототрактора вас буде постійно. Тому я вас заклинаю просто. Заклинаю. ZS. Іди к тебе, німай. Заклинаю просто. От.
Зробити правильний вибір. 10 тисяч вас не рятують. Абсолютно. І та фреза вас не рятує, не потрібна. Це повне дерьмо. Особливо на таких колесах з таким мотором. Кентавр 160 – це нормальний мототрактор. В нього розраховано все. На ньому можна працювати. Подивіться в Єгора сільського трудяги. І так далі. Щоб модернізувати, щоб все було нормально, на сильніших моторах, більше колесах, заходите на канал Татовий гараж, там є модернізація, в нього був раніше мототрактор. Зараз в нього цей Юто 244SX. Є на що подивитися. Ну тут нема що казати, нема що писати. Це не мототрактор. Порівняння ремінних тракторів міні і мототрактора на 24, на 35 і 24 кінські сили, якщо ви правильно поставите слова в реченні відповідно. Ось і вся казка, блядь. Що ви тут ще хочете кому доказати, я не знаю. Ще кажу, кожен ідіот, який скаже на таку техніку мото, нахуй з канала зразу. Блокую і все. Того, що я це роблю для того, щоб люди знали, що є різниця. Щоб люди розуміли, що навіть в тому, де рівні стоять, от вам є живий приклад, він навіть це показав. І він показав, що ця коробка надійше більше. Навіть в цьому, це не можна порівнювати ці трактори. Шифенговська коробка і коробка з мотоблока. Ну і що ви, хлопці, подуріли? Ну думаєте, що, типа, головою. Я роблю це для людей, щоб вони тих 10 тисяч не зажимали. Якщо що, і не куплялися на ту потужність мототрактора. Бо вона його, наоборот, скалічить. Ви заплатите гроші за свої проблеми. Крапка. Щоб я більше такої хуйні не чув. Тільки одне слово – нахуй. Все, зразу, всіх нахуй, хто таку херню буде писати. Все, кончилось моє терпіння, хлопці. Якщо вам подобається моя робота, я читаю коментарі багатьох людей. Вони і ссилаються на мої відео інші, і один одному там пишуть, підказують. Він каже, Рома те казав тоді, ви слухайте, що він казав, от він тоді відео знімав про те. Вони розуміють, для чого я це все роблю. Я ж роблю для людей це все, воно мені що, потрібне? Мені копійка капає. Хлопчики, це страшний, тяжкий труд, оце все. Купа всього, кожен день мені треба тобто, все це розказувати, щоб люди не помилялися і не плакали потім. Я відповідаю на дзвінки. В будь-який час. Мені не шкода людину вислухати, їй щось розказати, сказати. Але мені шкода, що людина вже дзвонить вже з проблемами. Ну, я бачив ваше відео, але я купив мототрактора. І став ним там горати, блядь, щось там не забувся там. А я ж кажу просто, да, я знаю, я винуват, я дурний, я дурний. Ну, чого ж ви маєте бути дурні, то ж я ж стільки роботи я переробив. Йолки-палки. Ну, то ж не для мене, мені, я ж сам для себе цього не знімаю. Ну подумайте, в кого є розум ще якийсь, хоч якийсь мінімальний, той те розуміє. Що я для того для себе не роблю. Йо-майо. Блять. Кажу, ще якась хуйня мені за цим мото. Кажу, найдіть ремонт КПП оце. Да, є відео ремонт КПП, там шифінга, якийсь там цвітопідшипник, то ще щось. Через людську також недбалість. Але це одиниці, так? Це одиниці. З і та, на тих тракторах самошедшу роботу роблять. Зроби раз на мототракторі, то ти зразу встанеш дубом. І все. От і вся музика, хлопчики. Добре, відео затягнулося. Ще раз нагадую вам за збір. Якісь ще питання, ще якісь посилання на інші огляди, ще щось хочете подивитися. Є рубрика «Розноси», є рубрика «Огляд магазинів, тракторів і блогерів». Є це все, типу, що відноситься. По ремонтах також, типу, все є. Модернізації, там, мого тракторця, огляди моїх друзів-тракторів і це все. Гляньте, побачите, типу, що мото, а що міні, кому ще не доходить. І є дуже хороший список утворення, різниця між мото і міні-трактором. Хоч вони обоє на рівнях. Навіть через те, навіть просто для поняття, де рівні знаходяться. Зліва мото, справа міні. Зліва мото довгі, справа міні короткі. Навіть так. І три точки, одна точка. Все. Те, що є мототрактори з трьохточним тим адаптером, це ні на що не впливає. Ну, як впливає, типу, на можливість нормально там більш-менш одним корпусом щось там орати. Типа там тири-пири. Но тим не менше, це адаптер. Це не повноцінна трьохточка. І там немає ніколи вала відбору мощності повноцінного заводського шестишліцевого. Ну, як китайські трактори. Все, крапка. А наразі, добрі хлопці. Ще сьогодні один розносик маленький зніму. Будьте всі здорові.